подолати прикордонні і силовики держави намагаються подолати прикордонні і Attention, attention! You are violating the state border of Ukraine. Дії носять антигромадський характер. Увага! Увага! Ви порушуєте державний кордон України. Згідно із законодавством України, ваші дії – це злочин. У разі порушення державного кордону України до вас будуть застосовані примусові дії відповідно до законодавства України. Внимание, внимание! Вы нарушаете государственную границу Украины. Преступление. В случае нарушения государственной границы Украины против вас будет применена